Хотіла з вами поспілкуватися детальніше про міжнародну арену і про ті події, які там зараз відбуваються. Але от перше питання хочу поставити, знаєте, з теми оперативки, з теми чергової російської терористичної атаки, яка припала також у Києві на дитячу лікарню Охмадит. Це просто терор цивільного населення. Це вже, ну я не знаю, ким і яким треба бути, аби на міжнародній арені десь там розповідати про те, що вони тероризують тільки військові об'єкти, так би мовити, особливо після таких атак. Але незважаючи на це, ми маємо низку таких новин цинічних на міжнародній арені. Наприклад, Віктор Орбан, який поїхав до Москви, наприклад, головування Російської Федерації у Радбезі ООН і всяке таке. На вашу думку, чи може бути від західного світу, від європейської спільноти, від американської спільноти якась вагома реакція на ті обстріли, які продовжує Російська Федерація, незважаючи на оці свої переконання, що вони десь там прагнуть досягнути миру, хочуть сісти за стіл переговорів, Стамбульські угоди, так звані, вони повсякчас пригадують, ну а потім тероризують нашу країну і тероризують дитячий медичний шпиталь? Ну, справа в тому, що дійсно атака серйозна, але вона не перша. Ну, треба нам визнавати, що такі атаки були і раніше, тому приводів для реакції Заходу було вже чимало. І зважаючи на те, що вже третій рік іде повномасштабна війна, дуже жорстока, кривава, скоєно купа злочинів, то я маю великий сумнів, що сьогоднішня ракетна атака, яка також і припала по дитячій лікарні, вона якимось чином змінить Захід в підтримці України. Немає в мене, наприклад, зараз підстав про це говорити в принципі. Звісно, що ми почуємо там чергові заяви про засудження від посольства в Києві і так далі, але якщо брати до уваги дискусію, яка тривала перед самітом НАТО, який завтра стартує в Вашингтоні, ювілейний, присвячений 75-річчю з дня створення Північно-Атлантичного альянсу, то мені особисто не доводиться чогось очікувати революційного у питанні зміцнення нашої безпеки шляхом, наприклад, приєднання України до альянсу. Готують нам таку, знаєте, подарунок, мабуть, черговий, як його назвати, не знаю правильніше, у вигляді кількох систем протиповітряної оборони, які допоможуть нам захищатися від росіян, там передачі додаткового, можливо, якогось озброєння. Хтось оголосить черговий пакет військової допомоги. Також буде проголошено формальне рішення про створення місії НАТО, яка буде в Візбадені і буде відповідати за допомогу в Україні на найближчі роки. На жаль, так. Окрім того, ми почуємо запевнення, що ми будемо отримувати 40 мільярдів євро військової допомоги від країн-членів Північно-Атлантичного альянсу гарантовано в наступні роки, але ці гроші не покривають витрат на війну, навіть половини не покривають. І на цьому все. Далі, на жаль, ситуація не буде рухатися, хоча є низка країн-членів альянсу, які чудово розуміють, що це не та дискусія, яка мала б бути стосовно України. Дуже показовим і яскравим в цьому плані був вчора брифінг президента Естонії Алара Каріса разом із президентом Литви паном Науседою, де вони, власне, говорили про те, що членство України в НАТО не може бути предметом переговорів з Росією. Бо тут якраз і з'являється ця історія про переговори, по інформації, якої зараз дуже багато. Я більш ніж переконаний, що в кулуарах будуть говорити про ці переговори. Навряд чи буде схвалено якесь публічне рішення, що Україна має сісти за стіл переговорів. Але візит сьогодні очільника країни, яка є головуючою у Раді Європейського Союзу, до України, до Кремля, до Пекіну, маю на увазі Орбана, заяви Фіцо, який підтримав дії Орбана, заяви прем'єр-міністра Болгарії, який сказав, що під час саміту НАТО буде ініціювати саме переговори про припинення війни, але на статуті Організації Об'єднаних Націй, я не знаю, як діти приклеїть сьогоднішні атаки до статуту ООН. Заява очільника закордонного відомства Туреччини про створення якоїсь мирної платформи, заяв багато. І от зараз буде чергова заява від Орбана, вона вже є про те, що знову повертається в порядок денний китайська мирна декларація. Мені особисто засвідчує, що Орбан зараз працює якраз дійсно в інтересах Кремля, використовує дуже примітивно і нахабно у своїх дописах у мережі X
хештег головування в Європейському Союзі. Це дуже показово, хоча ЄС відмежовується від його ідей, але буде дійсно просувати саме ідею про переговори на саміті НАТО. А втім, інших рішень НАТО, на жаль, ухвалювати не буде. Це серйозна криза на сьогоднішній день, як на мене, існування Північно-Атлантичного альянсу. Цьому радіють у Кремлі. Тому що вони бачать, що що НАТО боїться Кремля, реально боїться. Тим паче, напередодні проведення саміту Росія демонструє свої військові потужності, здатність бити по всій території України серед білого дня і по дитячих об'єктах. Росія буде використовувати не лише головування Орбана у Європейському Союзі, а й в тому числі своє в Радбезі ООН, про яке ви сказали, і буде доводити всьому світу, що дивіться, ми створили мирну ініціативу, є країни-члени НАТО, члени Європейського Союзу, які підтримують цю мирну ініціативу. Є потужна економіка Китаю на євразійському континенті, яка підтримує припинення війни. Чому ви не хочете це зробити? Ви що, хочете продовження війни? Це якраз та історія, що мир – це війна, війна – це мир. В розумінні Орвелла, на найгірших традиціях, дійсно, пропаганди гестапівської, фашистської, перепрошую, німецької часів Другої світової війни. Але Росія це робить завжди. І вона робитиме надалі. І коли там кілька місяців тому назад ми читали повідомлення про те, що Росія займається дуже потужно втручанням у внутрішні справи країн ЄС перед виборами до Європарламенту і перед виборами в окремих країн. Ну, зараз ми бачимо цю всю історію, бачимо продовження. І на певний час дійсно Китай зійшов з інформаційного поля, з порядку денного загалом світових ЗМІ, а зараз почав повертатися. Від офіційного візиту Сі Цзіньпіна до Астани в Казахстан, де проходив саміт Шанхайської організації співдружності. Далі він поїхав до Таджикистану здійснювати державний візит, демонструючи свою незверхність, своє панування, скажу так, на євразійському, на азійській частині євразійського континенту і домінування. І далі він буде просовувати свої інтереси в Європі. Є, очевидно, ті люди, які готові це робити, посадовці, Орбан. Це той же самий, дещо в нього не склалося з Макроном, але поки що так. Бо у Макрона не зовсім така позиція прокитайська. Але мені це вказує на те, що знову загострюється ця геополітична дискусія довкола російсько-української війни. Росія прагне дійсно її припинення. Лише єдине, що зараз не збігаються погляди у варіантах завершення війни, публічні погляди, публічні, наголошу, Кремля, Пекіну, але я більш ніж переконаний, що Орбан саме це буде активно підіймати, можливо, навіть і публічно під час саміту 9, 10 та 11 липня у Вашингтоні. Знаєте, пане Валерію, сиджу, дивлюся на чергові наслідки ось цієї ракетної атаки по Києву, по інших містах України, і згадую, як Джо Байден під час своєї передвиборчої кампанії говорив про те, що він той хлопець, який зупинив Путіна. І от бачимо ми, як західна спільнота зараз зупиняє Путіна, настільки сильно зупиняє, аж доходить до того, що на міжнародній арені все сильніше лунає голос країни-агресорки Російської Федерації. От на вашу думку, судячи з публічної інформації, яку ми маємо станом на зараз, це міжнародна преса, заяви політиків тощо, кого на міжнародній арені ми можемо назвати головними лобістами російської позиції? От, фігурально ви щойно першого назвали, це Віктор Орбан, так? А хто ще може стати на бік Росії або бодай завуальовано натякати Україні на те, що пора сідати за отой так званий стіл перемовин? Я думаю, що з названі мною лідери 4 країн Ердоган, прем'єр-міністр тимчасової Болгарії, там поки що все так, але зрозуміла позиція, так, Фіцо, Орбан, я не виключаю, що займуть позицію все-таки, знаєте, такого створення умов для України, коли нам доведеться сідати в переговори. Це з Німеччини і Сполучених Штатів Америки, тому що за великим рахунком сьогодні вибори в США в великій мірі обумовлюють їхню позицію публічну. Як ми бачимо, Сполучені Штати Америки виступають категорично проти нашого членства в Альянсі, а саме членство в Альянсі є серйозним аргументом у протистоянні з Росією. Німеччина, підтримуючи тісні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, також може зайняти таку, знаєте, мовчазну позицію при всій моїй повазі до Олафа Шольца, який проробив величезний об'єм роботи, що стосується надання Україні допомоги, тому що я кожного разу не стомлююся уточнювати, Німеччина – це друга країна світу,
за об'ємом переданої Україні допомоги, військової і фінансової. І лише цього року це понад 15 мільярдів євро буде. Це величезна цифра, в той час як Британія і Франція по 3 мільярди євро. Але і Франція і Британія, наприклад, як на мене, не пристануть на цю сторону. Втім, це не означає, що, до прикладу, навіть ці лідери країн західного світу, вони якимось чином зможуть змінити ситуацію на користь Росії повністю. Хоча я їх вважаю проросійською коаліцією сьогодні, вже публічно. Але тенденційні, загрозливо. Тому що низка країн будуть готові, як я сказав, там Німеччина, до прикладу, погодитися на цю всю історію. Італія, можливо, навіть може даже на це сказати. Тим паче Італія зараз намагається відновити свої зв'язки з Китаєм, які були не дуже привабливі. Пані Мелоні готує ось візит до Пекіну. І це дійсно для України така загрозлива тенденція. Але я не поспішав би, знаєте, посипати голову попелом. Чому? Тому що є низка країн, як я сказав, от про Естонію, зокрема, і про Литву. Сюди ж треба віднести Латвію. В тому числі ми зараз побачимо позицію британців. Вони доволі послідовні історично, незалежно від того, чи там лейбористи, чи консерватори при владі у зовнішньому векторі і по відношенню до Росії. Я читайте раніше Радянського Союзу та Російської царської імперії. Вони ніколи не схилялися перед ними і не намагалися там якось плазувати. Доволі жорсткими були послідовними в цьому плані, що важче з французами, звісно. І це все, як на мене, може запустити чергову дискусію у Європі, яка починалася ще минулого сторіччя, з метою створення якогось альянсу, який би не допускав поширення тоді ще царської Російської імперії на території Європи, сьогодні Росії. І це примусить Європу ухвалювати абсолютно інші рішення. Тому що видатки на оборонку зростають, економіка Європи потребує суттєвого прискорення, тому що номінально ВВП не витягує всі потреби, які необхідні для соціальних потреб і для військових. Тому що соціально зменшити не можна. Європа, вона взагалі соціально орієнтована в останні кілька десятиріч після Другої світової війни, якщо брати, наприклад, там, з 50-60-х років минулого сторіччя. І цю політику вони будуть зберігати, тому що вибори політики ж вони ж, як правило, орієнтуються на виборця. Наприклад, вибори у Франції яскраво тому доказ. І це змусить європейських політиків думати про те, як їм існувати в умовах нових викликів, можливої російської експансії, китайської в тому числі, бо з Китаєм теж не дуже все просто. І я думаю, що ми рано чи пізно все ж таки побачимо певні зрушення в цьому напрямку саме з позитивної точки зору. А оця коаліція, яка сформувалася зараз, так, вона дійсно неприємна. Я, знову ж таки, на ній акцентую увагу, але не перевішував би її викликів для НАТО загалом. Втім, і для НАТО, і для Європи загалом. А втім, треба враховувати, що цю тенденційність треба якось її, знаєте, брати до уваги. Я, ще раз наголошу, не маю сумніву в тому, що низка очільників країн, названих мною, Британія, Франція, країни Балтії, Польща та ж сама, вони розуміють ці виклики і навряд чи будуть піддаватися на пропозиції про примирення на умовах Росії. Пане Валерію, знаєте, давайте, як то кажуть, трохи про хороше, про так зване світло в кінці тунелю з вами поговоримо. Я хочу поговорити про вибори до парламенту у Франції, які вже відбулися. Є офіційні результати. За даними тамтешнього міністерства внутрішніх справ, Лівий народний фронт отримав 182 місця, блок пропрезидентських сил Еммануеля Макрона разом 168, а ультраправе національне об'єднання Марін Ле Пен та її союзників, яким, до речі, прогнозували колосальну перемогу, отримали лише 143 місця. На вашу думку, наскільки це хороші новини для нас, зважаючи на два факти. Перший, що все ж таки рішення Еммануеля Макрона стосовно України все ще залишатимуться в силі, скоріш за все, хоча їх дуже сильно хотіли змінити ультраправі. А другий важливий фактор – це те, що Франція не віддала країну в руки ультраправих і, зокрема, в руки такої достатньо проросійської, навіть досі, мені видається, Марін Ле Пен. Так, це хороша новина для нас, я її розцінюю як хороша. Але, ви знаєте, тут є і певна загроза на перспективу, тому що зараз Марі Ле Пен буде продовжувати опозиційну риторику як варіант.
Просто як варіант подальший, і на цьому тлі може бути набирати обертів. Президентські вибори не так далеко Франції, до них залишилося менше 3 років. І Ле Пен однозначно буде висувати свою кандидатуру, тим паче, треба зважити, що її політична сила має серйозну підтримку у Франції. Бо дійсно там майже 150 мандатів, які вони отримали, це немало. Але зараз вона може, з нею доля фактично грає злий жарт, коли ти можеш мати ці 150 мандатів, ні на що не впливати. Приклади таких історій були навіть і в Україні. Потужна фракція, а ти ні на які рішення не впливаєш, тому що ти в опозиції. Я не виключаю, до прикладу, що буде створена коаліція з лівих та відродження Макрона, і навіть Аталь може зберегти свою чинний прем'єр-міністр, свою посаду. За цим треба буде дивитися, буде багато в чому залежати хід переговорів. Тому що дійсно доведеться ділити владу. Хоча я вже навіть зустрічав коментарі колег, які глибоко знаються на французькій політиці, вони говорять, що навіть може бути і така широка коаліція за участі правих. Але особисто я зараз такого варіанту не бачу. Я маю великий сумнів, що Макрон погодиться на цю історію створення такої ширки, де уряд просто буде розвалюватися, тріщати по швах через політичні протистояння. Хоч навіть між двома політичними силами домовитися буде непросто, а стримати це вкрай буде складно. І я хочу звернути увагу ще на один такий факт, саме на молодого політика Бордела, очільника праворадикалів Ле Пен, який має певні родинні зв'язки з неформальним лідером цієї партії, тому що, як пише преса, він нібито там зустрічається із племінницею Ле Пен. І саме вона його лобіювала як перспективна політика, дійсно він перспективний, то він зробив заяву, що в них там вкрали перемогу і так далі. Втім, до того моменту, допоки вони зазнали поразки, у них із Марі Ле Пен трішки розходилися погляди в оцінці російської війни проти України. Вони мали різне забарвлення, і навіть Ле Пен вдавалася до риторики антиросійської в період виборчої кампанії для того, щоб отримати прихильність виборців у Франції. Це їй до певної міри допомогло, і Бордела також робив такі заяви, він сказав, що він проти російської агресії, тому якось однозначно оцінити виборчий кейс цієї політичної сили з оцінкою російської агресії і безпосередньо у владі, зараз складно, тому що вони у владу точно не прийдуть. Я маю великий сумнів, що Макрон погодиться на якусь співпрацю з Ле Пен. Звісно, все може статися, я все розумію, але я особисто не бачу такої можливості для Макрона. Втім, сама опозиційність, якщо вона буде зберігатися для праворадикалів, стане серйозним викликом, яку риторику їм займати далі. Тому що дійсно є такі проблеми із міграційною політикою, яка присутня. Ця проблема не лише для Франції, притаманна і Німеччина, і Великобританія, і інші. І на цьому тлі, до речі, праворадикали набирають дуже серйозної підтримки, навіть в Італії. Але війна не може бути для них фактором прихильності свого виборця. Тобто підтримувати Росію в статусі опозиціонера буде непросто. Так, ти можеш там спрацювати, отримувати якесь фінансування для своєї партії, там десь поза очі виборця, але ти маєш пояснити своєму виборцю, чи ти підтримуєш війну, чи ні. Тому Ле Пен і вдавалась до такої риторики. Інша справа, коли ти при владі, от яскравий тому приклад Орбан. Тобі не треба зараз вболівати на даному етапі за те, що ти там підтримуєш агресора, терориста. Тому що тобі цікаво з ним працювати, можеш отримувати якісь преференції, а економічні зв'язки Франції і Росії, вони доволі потужні. Були до початку широкомасштабного вторгнення, та й нині. Європа підторговує з Росією, чого гріха там таїти. Тому кейс саме французьких виборів, він дуже цікавий. І він демонструє, як на мене, зараз загрозливі тенденції для Європи загалом, які в нинішніх виборах до Європейського парламенту не реалізувались по повній, праві не отримали там якоїсь потужної фракції, яка може там впливати серйозно на політику в ЄС, хоча дійсно Орбан очолить, як я так розумію, цю фракцію. В тому числі він спрацюватиме із Борделою, з Ле Пен, це все їхня така буде, знаєте, праворадикальна історія. І для європейських лібералів і демократів це якраз дуже серйозний виклик про те, як в майбутньому ви зможете убезпечити Європу загалом від поширення цієї не дуже привабливої політики, яка може скотитися до часів
націонал-соціалістичної Німеччини, я так обережно буду говорити, Другої світової війни. А це загроза, це якраз серйозна загроза. На даному етапі, то в принципі ситуація, як на мене, контрольована. Тому за історією французького парламенту треба слідкувати, знаєте, як за маркером того, що може в принципі в Європі буде. Зважаючи, що Європа, Франція велика країна, одна з найбільша фактично країна Європейського Союзу сьогодні, то це якраз дуже серйозний такий, знаєте, випадок для вивчення, аналізу і унеможливлення поширення його на інші країни. Будемо спостерігати, якою буде ситуація у Франції, в інших європейських країнах. І сподіваємося, от, пане Валерію, як ми з вами проговорили, що лобістів Росії не більшатиме, так, їхня кількість зменшуватиметься, але тут уповаємо на їхній здоровий глузд, на роботу наших дипломатів і на ситуацію на міжнародній арені, яка цього року динамічно змінюється і змінюватиметься, мені здається, аж до 5 листопада, до виборів президента США. Так. І може навіть трошки пізніше. І це все обов'язково будемо обговорювати в наших етерах. А поки дякую вам за те, що традиційно знайшли час для нас. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на міжнародній арені.